Її називають акторкою, в героїнь якої неможливо не закохатися. Ада Роговцева планувала навчатися на журналіста, та подружки вмовили піти до театрального. І це перевернуло все її життя. У 18 – перші зіграні ролі в кіно, у 23 – звання заслуженої артистки, у 30 – народної. І під час навчання Ада Роговцева зустріла кохання усього свого життя – актора Костянтина Степанкова. У молодого та привабливого викладача були закохані всі дівчата на курсі, а він одразу вподобав юну студентку-відмінницю Аду. Побралися, народили двох дітей і разом протистояли усім випробуванням. Кого люблю трошечку, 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 тому віддо грушечку, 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 грушечку. Кого люблю сердушком, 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 тому віддам з фартушком, з фартушком, з фартушком, з фартушком.